Перчанська. Пожарник у неї, то поліція всі. Вже поліцію визвали, а клоуни рятчайші. Там Нерчанська, напротив бесідки. Хтось запалив поле і сторони ріки. Так то все горить. Вже і поліція приїхала. Все в димах. Довго горіти не буде, бо тут зелене все. І та якийсь ідіот запалив. Якось так. Ах, так. Там вже дерево горить. Дерево вже все. Вже дерева горять повністю. Все вигоріло, все горить, все горить, все палять і палять. Палять і палять. Ужас.